За все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас в Ісусі Христі. В твоїх очах я часто бачу смуток. Ти чимсь незадоволений в житті, і з уст твоїх Спаситель хоче чути лише подяки, серця і хвали. Мовчиш ти, а порою нарікаєш, гнівиш Творця, мов нелегке життя. Не знаю я, і ти ще мало знаєш, яка буває в долі гіркота. Знедолених на світі так багато. Є люди, що не мають власних ніг, які в житті своєму залишили багато ще непройдених доріг. А як нелегко того, чиї очі не бачать того, що Господь створив, для кого дні такі ж самі, як ночі, і темні, і невимовно сумні. Когось годують, рук своїх немає, себе ні в чим не може обслужити, і бачить Бог, і Він один лиш знає, як важко тій людині в світі жити. А інший хтось не може і не знає, що значить чути ще з дитячих літ. І слів німі уста не вимовляють, ми не збагнемо світ глухонімих. Є діти, що із раннього дитинства не знають ласки материнських рук. Ті діти, що в дитячому будинку залишені, знедолені живуть. Їхні заплакані невинні оченята терпляче виглядають в кожну мить. Чи не вернеться мама або тато, черства душа їх, чи не забулить? Подумай, друже, є на світі люди, скорботи в них, буття земного суть. Та є між ними ті, що Бога люблять, і долом слізним в радості ідуть. О, друже мій, прослав ім'я Господнє за кожну мить життя свого, бо все земне, що маєш ти сьогодні, то не твої заслуги, а Його. Любов Христа все терпить і прощає, у ній спасіння наше і життя. Хай Дух Святий нас вчить і докоряє, щоб Боже в нас прославилось ім'я. Амінь.